Перший, наразі єдиний і показовий для всієї України. У Закарпатті створили та зареєстрували земельний банк для релокації підприємств і будівництва житла для переселенців. Це дуже цікаве питання, тому що він був придуманий в Закарпатті, потім був прийнятий закон і першим реалізований в Закарпатті. Насправді це, треба говорити правду, це ініціатива Микити Віктора Федоровича, який вирішив, що в якийсь момент ми будемо мати спонсорів, які надуть кошти для будівництва житла. І це треба робити. І він почав цю ініціативу із нею ходити, що давайте створимо земельний банк, давайте мені земельні ділянки туди включимо. Ми, звичайно, його підтримали. Потім ця ініціатива була підтримана президентом. Потім прийнятий закон, і насправді Закарпатська область перша виконала це питання і сформувала земельний банк для жителів ВПО. Це ініціатива Микити, яку ми підтримали, і вона перша і дуже успішно у нас реалізована. Тобто у нас є землі, на які може йти інвестор, будувати житло, селити людей, продавати це житло, дарувати його і так далі. Голова Закарпатської ОВА пояснює, завдання, поставлене президентом, виконано в повному обсязі та у встановлені строки. Мета – підтримати внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до ініціативи нашого президента Володимира Зеленського, таке було доручення, наскільки я пам'ятаю, у квітні місяці, про те, щоб в кожної області був створений такий своєрідний банк, так скажемо, землі для внутрішньопереміщених осіб, який буде використовуватися для того, щоб ця земля виділялася для будівництва житла для наших громадян, які переїжджають. Віктор Микита каже, провели велику роботу, аби знайти, проаналізувати і акумулювати необхідні земельні ділянки державної та комунальної форм власності в регіоні. Сформований такий банк землі, наскільки він постійно об'єми земельних ділянків збільшуються, тобто сьогодні десь близько 30 гектарів вже є в цьому банку землі. Сьогодні вже є попередні домовленості з бізнесом, і найближчим часом, я думаю, ми будемо анонсувати ряд спільних проєктів, які покликані для підтримки внутрішньопереміщених осіб. Не тільки для житла, хоча це й пріоритет, а й для релокованих підприємств, технопарків, сільськогосподарських кластерів будуть використовуватися земельні ділянки. Єдина умова – робочі місця для внутрішньопереміщених осіб. Головне, що ми сьогодні маємо той ресурс, згідно закону, який ми можемо використати, який сьогодні є у власності саме держави, і держава своїми такими можливостями може надавати допомогу внутрішньопереміщеним особам. Джерелами фінансування в межах проєкту визначені як державний бюджет, так і донорські чи грантові кошти, а також інвестиції.